Внаслідок російського обстрілу була пошкоджена п'ятиповерхова будівля. А саме п'ятий поверх зруйнований повністю. Для ліквідації наслідків задіяні зведений загін мобільно-рятувального центру швидкого реагування, а також аварійно-рятувальний загін спеціального призначення Головного управління Донецької області. Проводиться розбір перекриття, саме плити, які видно на землі, які були зруйновані внаслідок обстрілу. Для робіт залучені 18 осіб зведеного загону та 8 осіб аварійно-рятувального загону спеціального призначення, і плюс 6 одиниць техніки. З них 2 крани та 4 сарми.